Як отримати компенсацію за послугу «Муніципальна няня»? В Україні для дуже зайнятих батьків малолітніх дітей надається послуга з догляду за дитиною до 3 років, яка відома під назвою «Муніципальна няня». Сьогодні поговоримо про те, хто може бути муніципальною нянею, як скористатися послугою та які існують підстави для відмови у наданні такої компенсації. Відповідно до порядку відшкодування вартості послуги муніципальної няні батьки, у яких є діти до 3 років, можуть офіційно найняти на роботу няню і отримувати за це щомісячну компенсацію. Які можуть бути розміри такої компенсації? На дітей віком до 6 років компенсація виплачується у розмірі прожиткового мінімуму, установленого на 1 січня відповідного року. Станом на 2021 рік до уваги береться 1921 гривня. У разі догляду за дитиною з інвалідністю, дитиною, хворою на тяжкі захворювання, компенсація становитиме 2 розміри прожиткового мінімуму. Компенсація послуги «Муніципальна няня» надається за умови зайнятості кожного з батьків, опікунів дитини, за винятком тих отримувачів, які здійснюють догляд за дитиною з інвалідністю, дитиною, хворою на тяжкі захворювання, а також отримувачів послуги «Муніципальна няня», у яких одночасно народилося 3 і більше дітей. Хто може бути муніципальною нянею? Муніципальна няня – будь-яка фізична особа-підприємець або юридична особа, яка надає послугу з догляду за дітьми та з якою укладено договір про здійснення догляду за дитиною до 3 років, крім державних і комунальних закладів дошкільної освіти, батьків та опікунів дитини. Муніципальна няня може здійснювати догляд одночасно не більше, ніж за 3 дітьми, за винятком догляду за дітьми з багатодітної родини. Як скористатися послугою «Муніципальна няня»? Між отримувачем послуги «Муніципальна няня» та самою нянею укладається письмовий договір, де зазначається назва послуги, обсяги з визначенням конкретних заходів, інформація про дітей, за якими здійснюється догляд, інформація про особу, яка здійснює догляд за такими дітьми, умови та строк надання послуги, вартість, періодичність оплати послуги, відповідальність сторін, місце знаходження сторін договору. Громадяни України, іноземці без громадянства, які є батьками, усиновлювачами, опікунами дитини до 3 років і на законних підставах проживають на території України, та уклали договір про здійснення догляду за дитиною до 3 років з муніципальною нянею, вони мають право на відшкодування вартості послуги «Муніципальна няня». Адже це є щомісячна адресна компенсаційна виплата одному з батьків або усиновлювачів опікуну дитини до 3 років. Які дії потрібно здійснити після підписання договору? Протягом місяця після підписання договору батьки дитини повинні подати паперову або електронну заяву про надання компенсації послуги «Муніципальна няня» до підрозділу соціального захисту населення, а також заяву про перерахування коштів для компенсації послуги із зазначенням рахунка в установі банку, копію договору, укладеного з муніципальною нянею, відомості, що підтверджують витрати на оплату муніципальній няні послуги, це чек, розрахункова квитанція, виписка з банківського рахунка за місяць, в якому подано заяву. В електронній формі зазначаються відомості, що підтверджують такі витрати. Також можуть бути інші документи, що підтверджують певні обставини. Наприклад, наявність у дитини інвалідності або тяжкого захворювання. Заяви разом з документами приймаються уповноваженими посадовими особами виконавчого органу сільської, селищної, районної в місті міської ради, які є працівниками відділів управлінь соціального захисту. В Кривому Розі це управління соціального захисту населення у кожному з районів міста. Посадовими особами Центру надання адміністративних послуг, які передають такі заяви протягом 3 робочих днів з дати їх надходження структурному підрозділу з питань соціального захисту населення. Після надходження усіх документів до структурних підрозділів з питань соціального захисту населення протягом 10 робочих днів приймається рішення про призначення компенсації в рамках послуги «Муніципальна няня». Це повідомлення упродовж 3 днів надсилається заявнику. Виплати компенсації здійснюються у безготівковій формі
шляхом перерахування коштів на рахунок заявника до 10-го числа місяця, наступного за місяцем, у якому були надані документи, що підтверджують витрати на послуги няні. Якщо договір розірвано достроково, батьки зобов'язані протягом одного робочого дня повідомити про це та про інші обставини, що впливають на можливість надання нянею послуг, територіальне управління соціального захисту населення. Хто не може отримати компенсацію послуг «Муніципальна няня»? Компенсація послуги «Муніципальна няня» не призначається батькам, які є батьками-вихователями дитячих будинків сімейного типу, прийомними батьками, якщо вони отримують грошове забезпечення відповідно до законодавства. Отримувачам послуги «Муніципальна няня», які перебувають у відпустці для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Компенсація за послуги няні не скасовує декретні виплати та відпустку для догляду за дитиною, а також інші соціальні пільги та виплати, які отримує родина. Які є підстави для відмови у призначенні такої компенсації? Відмовити у призначенні компенсації послуг «Муніципальна няня» можуть у випадках подання пакета документів не в повному обсязі, відсутності інформації про няню в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань та або викладення недостовірної інформації в договорі, встановлення факту порушення вимог до муніципальної няні або до отримувача послуги «Муніципальна няня». Чи можуть родичі дитини, бабуся або дідусь бути муніципальною нянею? Обмежень немає, тому бабуся або дідусь можуть бути муніципальною нянею. Треба лише зареєструватися фізичною особою-підприємцем або заснувати юридичну особу, яка надаватиме послуги догляду за дітьми до 3 років. Такий варіант є особливо вигідним тим, кому не вистачає страхового стажу для призначення пенсії. Держава сплачуватиме компенсацію за догляд за малечею, а в цей час батьки дитини працюватимуть і теж зароблятимуть дохід. Таким чином, послуга «Муніципальна няня» – це шлях до покращення матеріального становища родин, у яких є діти віком до 3 років. Куди ж громадяни можуть звертатись для отримання безоплатної правової консультації, допомоги у разі виникнення проблемних питань у Кривому Розі? Усі без виключення – мають право проконсультуватись та отримати допомогу у складанні заяв, скарг, запитів. Представникам вразливих верств населення може надаватись безоплатна вторинна правова допомога для звернення до суду. Ця послуга передбачає призначення адвоката чи правника за рахунок держави.